Друзяки, всіх вітаю під такий енергічний біточок на каналі Nuggets. Ми з вами продовжуємо відьмак дике полювання. Як тут можна розмотатися? Нижній брейк якось. Не можна, шкода. От за це я полюбляю відьмака, така атмосферна гра. Дин-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. І ми повинні з вами, до речі... О, чувак застряг, дивіться. Хі-хі-хі. Тобі нормально там? Це маєток пані Лавалит? Твоя яка турбота. Пані не знається з ким завгодно. Ще пак, не про нашу честь. Я до покоївки її, до можу. Не мороч голову, баронеса якраз виїжджає. Зійди з дороги. Геральт з Ріві біля мого будинку? Впевнена, що це не випадковість. Вітаю, баронесо. Вітаю, генерале. Ти маєш рацію, це не випадковість. Тебе не впізнати неможливо, але щоб віддати належну етикету? Марія Луїза Лавалет. Генерал імператорської армії знайомий з відьмаком? Дивовижно. Так, ми вже якось зустрічалися. Ха, та як? Уяви собі, Луїза, сам імператор побажав поговорити з відьмаком, і мені пощастило з ним зустрітися. Виходить, Геральт з Рівії працює на імператора Емгира? Дуже цікаво. А тепер Вар Емрейс побажав очистити Новіград від монстрів? Я шукаю дівчину на ім'я Моллі. Здається, вона тут працює. Це моя покоївка. Зараз вона у моїй подруги Патриції Вегельбут. Можливо, Геральте, ти поїдеш з нами? Зустрінеш Моллі на перегонах? Що ти про це думаєш, відьмаче? Чи не бажаєш взяти участь у великосвітських забавах? Що ж, якщо Моллі буде там, тоді рушаємо? Ми на місці. У мого батька був схожий маєток у Бругі. Їздила туди у дитинстві. Ходімо подивимося коней. Любиш коней, Геральте? Мабуть. Всіх своїх кобил я кличу Плотва. Та Сіра Кантарела, дочка Кагира, чемпіона з Волля. Сірий гарний колір. Навіть для коней. Мій фаворит – вороний Німрод, чистокровний нільфгардець. Дивно, що він тобі честі не віддав, генерале. Схоже, ти розумієшся на конях? Розуміється, це слабо сказано, він справжній знавець. Коні набагато чесніші, ніж люди. Цікаво, наскільки ти вправний у сідлі, відьмак. Здебільшого намагаюся не падати. А що скажеш про невеликий забіг? Я тут не для цього. Відьмаче, не змушуй себе просити. Якщо виграєш, отримаєш моє найкраще сідло. Воно зроблено у столиці Нільфгарда, відмінна дублена шкіра. Чому ні? Подивимося. Чи так добре ти їздиш на конях, як у них знаєшся? Гарно сказано. Якого коня вибереш, відьмаче? Кажеш, вороний твій улюбленець? Подивимося, чого варті нільфгардські коні. В перегонах я брати участь не хочу, але зроблю ставку на переможця. Першою прийде сіра кобила. У такому разі я спробую дачу на гнідому зариканці. Чого ми чекаємо? Почнемо! Ну давай, давай, що там?
пішли геть. А що вона видихається так швидко? Мені це не до вподоби. Це не є добре. Ще 80 метрів. Оп-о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 п. О. Трошки. Трошки повернулася енергія, давайте. Давай, Геральт, тапочку в пол. Файно. Сідло. Ми виграли сідло. Чудова перемога. Дякую. Для людини, у якої будь-якого коня звуть Плотва, ти чудово тримаєшся в сідлі. Вітаю. Це твоє. А тепер не міг би я поговорити з твоєю покоївкою, пані? Ах, Моллі, ти ж до неї приїхав. Моллі, он та статна дівчина. Поговори з нею, а потім, якщо захочеш, ми підвеземо тебе до Новіграда. Ходімте, побала. Оце пані така, бом-бом-бом, бачила така приваблива дівчина, ота, яка пішла. Я Моллі. Ти хотів мене бачити, пане. Зви мене Геральт. Геральт? Той Геральт, якого Лютік витягував зі стількох колотнеч? О, якби не він, мене б тут не було. Він розповідав мені про ваші пригоди. Як він надихав тебе піснею на бій, як відволікав Кейрана грою на лютні. Я говорю буквально, якби не Лютік, мене б тут не було. Тому я прийшов спитати про нього. Ти не знаєш, куди він подівся? На жаль, ні. Ми давно не бачилися. Пані баронеса не схвалює нашого знайомства. Каже, що Лютік ледер і пустодзвін. Ти уявляєш? А його сестра тобі не допоможе? Вона така мила дівчина. Ти пам'ятаєш свою останню розмову з Лютіком? Звичайно. Він просив грошей у борг. На човен. Човен йому навіщо? Щоб влаштувати мені романтичну прогулянку каналами при світлі місяця? Він казав, що буде полуниця, таке вино з бульбашками, і що він співатиме мені арії, але потім ми більше не бачилися. Ти розумієш, що у Лютика немає сестри? Є, я сама бачила. І що кумедно, вона зовсім на нього не схожа. Така білявка. Може, тата різні. Угу. Матері, мабуть, також. Можливо, але він так бає про неї. З згортки за нею носить і взагалі. А ці згортки, вона була з дороги? Може, вона трубадурка? Так, так. Тепер пригадую, вона поверталася з гастролей із ковіра. Як, все-таки талановита родина. Надзвичайно. І головне, любляча. Ти як знав. Лютик навіть вірш для неї написав. Для моєї цираночки. Чи, щось на зразок того. Ото б у мене був такий брат. Дякую, Моллі. Стривай, перш ніж ти підеш, у мене до тебе є маленьке прохання. Лютик якось пообіцяв показати мені свою колекцію метеликів, але так і не показав. А мені так хочеться подивитися. Тобі не доведеться його вмовляти. Він цих метеликів усім показує. Всім, кому тільки зможе. Ха, як чудово! Дякую! І щасти в пошуках! Так, дівчині цікаво подивитись на метеликів. Дивні в неї. О! Поїхали! О, Геральт, повернемося разом?
Із задоволенням. До Новіграда шлях не близький, а в компанії дорога пролетить швидше. Це вірно. Ну, їдьмо. Ось ми на місці. Дякую за компанію. Навзаєм. До побачення. Так, такі справи. Треба до Золтона нам хочіше 300 метрів. Хай йому грець дамо Золтону. Що він так далеко звідси? Коротше, нам треба знайти якусь сраночку. Панночку-цираночку. Окей. Я думаю, мене хтось кличе. Яке велике місто, тут з усіх боків треба десь якось пробігти. А що це? Може почекати варто? У! Курва. Так, давайте почекаємо відкриття, що там він буде. Чим торгує той хлопчинка за дверима? А що? Я не з того боку, мабуть, питаю. Шокується. Дайте йому спокій. А те ще хто такий? Шпек з храмової варти? Я любитель миру та порядку. Тоді ти помилився містом. Це ви помиляєтеся. Дайте йому спокій. А якщо ні? Цієї людини ви нічого не отримаєте. Його лавка тоне в боргах. Ти правий. Він з вигляду на жебрака скидається. Що я до нього причепився? Наша повага, до побачення. Піду зуби почищу. Іди додому, шановний, і не гуляй тут більше. Та так і зроблю. Дякую за допомогу, пане. А що я туди ліз? Ну добре, ходім. Пуся. Золтане, пацюків би хоч розігнав. Не соромно тобі? А, це... Тут тайник, то моє, я можу там щось... Оце беремо, то для рецептів потрібно. Оце беремо. Та дивись, скільки його. Угу, листи якісь від фанаток любистовських. Не жадаю. Правильно буду його називати любистком, так як воно і є в перекладі на українську мову. Або ім'я ми не будемо перекладати. Якщо ви раптом хочете підказати мені, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ліпше бути. Що в нас тут з алхімією є? Бляха-муха. Які масла ми можемо зробити, щоб чогось не вистачало? Нічого не можемо. Ну,
завдання. Ну це ми вже пройшли завдання. Що це таке? Нігредо. Ми вміємо його робити, нігредо це. Вміємо, нам треба біла чайка. Покращимо нашу бомбу. Відмінний сон дракона. Ефір нам треба зробити. Можемо зробити ефір. Теж потрібна біла чайка. Давай зробимо мутагени одразу всі поки. Великий можна зробити. Ще білу чайку. Ми не можемо зробити того, що нема вишневої наливки на спирту. І наливка з мандрагори. Ну добре, добре. Хоч одне ми зробили. Поїхали. Ось і ти нарешті познайомився з моєю пусею. Вона ось заговорить. Золтане, ти знаєш, що з папуги сови не зробиш? Зроблю, зроблю. Ти обернутися не встигнеш, як вона з нами в гвинтері затиметься. Все-таки ми хотіли поговорити про Лютика. Ти дізнався щось? Спочатку розкажи, що в тебе. Пара синчів, порвана куртка, так нічого особливого. Я в жодної не затримався. Бачили його давно, дізнався лише кілька лютикових штучок для спокуси баб. Та всі вони сумнівні. Тоді я маю дещо цікавіше. Чого ж ти чекаєш? Я уважно слухаю. Дівчата не бачили Лютика вже давно, стверджують, що він давно дивно поводиться і, здається, зустрічався з кимось. Але в моєму списку таємничої обранниці немає. Хто ж вона така? Якась блондинка з ковера. Здається, трубадурша, звати її Цираночка. Або якось у цьому роді. А, ясно, це Присцила, хто ж ще? Чому її не було у списку? Розумієш, з цією Присцилою зовсім інша справа. Лютик нею начебто спокушувався. Він закохується в кожну другу. Як тобі пояснити, кого Лютик любить більше всіх? Себе. Ну, ось, а вона точно його відображення. Ну що можна сказати? Зайшла коса на камінь. На крижану глибину. Ця дівчина і справді закружляла йому голову. Треба з нею поговорити. Присцила працює разом з трупою Ренарта Лисиці. Поки вони у місті, вона щовечора дає концерти у зимородку. То що, нас чекає вечір поезії? Зустрічаємось у місті після заходу сонця. Мені ще пусю треба погодувати. Зустрітися з Золтаном ввечері треба біля таверни. Чим би поки зайнятись? Ну, ми можемо відмедитувати, а можемо... Можемо що? Можемо якийсь... Виграти унікальну карту Вівальді. Давайте зробимо. Зарубимося разочок у гвинт, а то ми так вдарилися в сюжет, трошечки треба розбавити. Трав'яних справ майстер. А, він з тієї сторони повинен бути. Ну, файно, через чужу хату пройшли туди-сюди. Так, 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 це все я чув. О, з ним, до речі, ще можна зіграти. Що це в тебе за рецепти? Зілля нові. 370 за... Йобаний рот. Ти що, здурів? Хвора людина, блядь.
Ну давай, окей, хай буде. Що з алхімією ми можемо зробити? Бомба. Бляха, купили і покращена порога. Так, що тут із трав є в нього? Це що? Що таке? Зілля. А що? У нас немає якогось зілля Рафа Білого? Ну добре, відвари масла. Шлунок короліска. Йобаний рот. Тут що треба? Крушина. Крушина, я пам'ятаю, вона в Білому саду росте на дні якогось. Добре, так. А що, а в нього нема крушини? Нема, наче. Не бачу, не бачу, нема. Нема, нема крушини, шкода, шкода. Що тут ще є в нього? Добре, давай зіграємо з тобою партійку. А ким він грає? З каятелями. Курва, ненавиджу. Ні одного шпигуна. Дякую за одного шпигуна. От би другого файно було б. Давай, я сподіваюся, в тебе є опудало. Угу. Такий пос. Серйозно вирішив грати. 20. Добре. А мені запропонувати нічого. Давай, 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 давай. О, дві з руки він дістав цих карт, а не з колоди. Це добре. В нього 6 карт залишилось, ще трошки. Не хочеш, собака. Так, я йому кинув шпигуна. 100% в нього у руці є карта, яка, скажіть мені, повертає з відбію, правильно, з відбію одну карту на поле. І він, скоріш за все, кине мені мого шпигуна, я поміняю опудалом його і кину йому назад. Що я роблю? Я отак роблю. Що ж ти робиш, дурнику? Ого, мою звідбі одну можна повернути. Тільки яку? О, дивіться, вона зараз шпигуна мені поверне мого. Ну я давай шпигуна її кину. Їй, йому, йому. Угу. Ще одного шпигуна закинув. Сучий пес, сучий пес. Так, я починаю трошки хвилюватися того, що він може зараз наробити мені біди. Кого ти ще зараз повернеш? От собака. Вона доволі сильна. Так, поки виставляю все, що в мене є, а потім буду дивитися за на оці карти погоди. Ну це давай, вона найсильніша, ще й один бал нам зараз додадуть. Так, це його остання карта була. Та ні, ну так от ми робимо просто і все. Диви, диви, що я роблю, так от, опа.
Опа, і все, і кабздець. Файненько перемогли. Можливо, після програшу в тебе щось нове з'явиться. Я, звісно, так... Я так кажу, наче в мене гроші є. Нічого нового. Бувай. Тут є якийсь коваль, який мені, якому я можу продати мечі непотрібні. О, що це таке, дивіться. Ми там ще не були, наче. Добре. Ходімо до Вівальді. Ох, бляха, не туди. Це паркурист, що ти робиш? Ще один цей брехун вічного вогню. Його теж треба провчити, прогнати якось. У нас є замовлення, і треба до нього підійти. Побалакати. Якась тварюка напала на нічний патруль. Наші хлопці озброєні до зубів, як на підбір. Чому вирішили, що це чудовисько? Ви бачили їх залишки. Давай, хочу 300. Забагато. 290. Забагато. 285. Давай 275. Добре. Гадаю, стільки я тобі заплачу, якщо все зробиш у кращому вигляді. Тіла вже поховали? Був наказ їх спалити, але перш за все наш медик їх оглянув. З ним поговори. Він зараз у доках. Я подивлюся, що можна зробити. Ми тобі заплатимо, скинемося з хлопцями на винагороду. Треба буде подивитись потім, що то таке. О, б'ються, диви. Ха! Я тобі допоміг. Пам'ятай, що я тобі допоміг. Жарена свиня. Гляди, скільки всього. Та ні, я не хотів. Все, сховай, Геральт. Все, все, все. Та куди ти ж? Прибери меч. Тікаємо. Все? Та все, відбий повітряну тривогу. Тобі я можу продати чи що? А, ні, ти... Тьфу, так ти бронник, чи ти... Не розумію. Ну давай, все нормально, продаємо. Та як так, нема грошей в тебе? Ти що, знущаєшся? А що я можу в тебе придбати, до речі? Давай, може... Може ми... Так, це не треба, срібний меч. Срібний меч. Оце можна зробити, він на 2 одиниці більше буде завдавати шкоди, давати пошкоджень, давати шкоди ушкоджених пошкоджень. Полагодь мені, кольщик, оце все. Набий мені купола. Нема грошей, що ж ти такий ніщеброд, блядь. Тікай. О. Камінюки, до речі, можна попродавати. Вони непогано коштують. Давай з тобою зіграємо також. На 4 копійки. Почати.
Він монстрами грає, прикинь. Це буде захоплююче. Так, йому мороз треба залишити, тому що це буде дуже складно. Він буде кидати загалом у перший ряд монстрів. Мглу міняємо. Файно поміняли. І цього міняємо, не файно поміняли. Та що ж, бля? Віддали його. Можна було трішечки темп прискорити, було б файно, щоб вони скоріше викладались ці карти. Так, що я роблю? Тут давай я отак зроблю. І ні однієї карти з руки не витяг. Усе з колоди, так? Якийсь ти занадто фартовий, тобі не здається? Подвоює силу? Та мені що, мені файно все, я нормально себе почуваю. Та я що, давай отак от зроблю. Мені на ту мглу, якщо чесно. Все, досить. Одна карта залишається. Так, ну він самих бридких викинув вже, начебто. Давай, рубайлу викинемо. Тихо! Зараз міг зробити велику помилку. Шпигун, дякую. Це дуже добре. Ну, тут можна витерпіти ще, це не сильно шкода мені. Оце добре, викидай. Усіх викликай сюди. Усю свою погань давай. Давай, накидай. Файно, давай, друже, давай. Давай, все нормально, давай, чувствуй. Відчувай себе. Як вдома, накидуй туди всіх своїх бовдурів, давай. Диви, які в нього непогані карти, яку ж він мені від... А, все! Файно, можна насипати. Отак, на. Ой. Та все, що, добре. Перемогли. Дякую за партійку. Як же ж назвати цю серію тепер? Знову граємо гвинт. Що ти продаєш? А, це тебе ми звільнили. Що маєш? В тебе крушини нема випадково? Нема. Шкода. Дуже шкода, що нема крушини. Ну добре, тут нічого такого загалом нема. Що це? Печінка вовка просто. Ну нічого нам з цього начебто не потрібно. Кульбаби, пам'ятаю. Але з усім іншим в нас нема ніяких проблем, бляха, дайте мені сюди. За ціною, що є тут у нас. Цінне. Ой, диви, що він. О, давай продамо йому три хоча б штучки. Цього давай віддамо. Та, диви. Пластину одну. Це грошики! Грошики, гляньте! Заліз. Скуща. Можна ще назвати. Збираємо карти в Новіграді. Оце буде, мабуть, нормально. От би, будь ласка. Файну колоду. Файну колоду попросив, не дали. А яку карту змінити? Наче все... Добре, наче все і норм. Ну, а пудало. Ну, добре, в нього в будь-якому випадку повинні бути шпигуни.
і я буду чекати шпигунів. У мене є два опудало, я файно з ними, нагадаю, впораюсь. Шкода, що немає якихось карт, якими можна просто витягувати от його карти. Щоб перший раунд він забрав, накидав якомога більше своїх карт. Бляха, ну він зараз просто спасує і все. Давайте, добре. Сука. Клас. Як ти спасував нашу? Ну, добре. Ой, дякую. Дуже дякую. Це дуже добре, що мені випала ця карта. Три випадкові картки він подивився. Як? Я розумію таку можливість, коли з реальним гравцем в онлайні, припустимо, я б грав. Але, ну бляха, серйозно. Штучний інтелект підглядає карти з моєї руки. Ну це ідіотизм. Тебе ніяких ні упудал, ні шпигунів нема, чи що? Будемо пісюнами тягатись? Добре, давай. Якщо на те така твоя воля, ну, не буду сперечатись. Це карти загонів, вони непогані. Але просто їх наявність, коли можна шпигунами набити, в мене була тактика своя. Так, давай отак от зробимо. Він в будь-якому, я гадаю, що він зараз дістане сонце. Не дістане. Але все одно він сильніший. Він переміг. Прошу, прошу, дякую. Один мій невірний мув був з тим шпигуном, якого він мені кинув, коли я вже спасував. І знову ні одного шпигуна. Від одного рубайли мені користі мало. І мову міняємо. Шпигун, дякую. Серйозно? Я не пам'ятаю тільки Нільфгард чи бере він гору, коли... Ну добре, давай. Не буду жалкувати. О! Прикол. Так, ну зараз можна просто витягти з нього карти. Можливо, якісь ще в тебе є. Ну, цією можна походити. Йому зараз більше карт. Тільки хотів сказати, що йому більше карт доведеться викидувати. О, бляха. Ну, давай, добре, я спасую. А він зараз мені шпигуна кине, так? Ні, не кинув. Добре, добре. Хай буде так, як кажуть. У тієї пані, яка повертає карту з відбою, я... З відбію, мабуть. Тією пані я буду ходити в останню чергу. Тебе не дуже. Давай все, будемо з козирів лупити. Мороз! Нічого страшного, в мене все норм.
В мене все норм, друже. Я все розрахував. Ну у нього не може бути там шпиль. Ну добре, хай буде шпиль. Кого ми можемо... А ось цю давайте б'янку вкинемо, там подвоєння в нас іде. Угу. Скінчились, так, карти? Непоганий рахунок, 71 на 23. Дякую, друже, і треба нам все ж таки завершити тим, що й планували. Кейран якийсь. Для колоди монстрів. А до травника зараз, секунду, я застрибну. Швиденько. Прошу, прошу, дякую. Крушина є в тебе? Чи ви всі якісь невдалі? Торгуєте травами і немає ні в кого крушини. Боже. Це якесь знущання. Серйозно. Бозна що. А до речі, почекай. Скільки? 68 копійок, добре. Не буду тебе обкрадати. Це, мабуть, шкірами якимись барижить. Пане Вівальді, хочу лупанути з вами у гвинт. Ви так вирішили, тому що я краснолюд? Може ви ще вважаєте, ніби я знаю всіх краснолюдів? А після роботи пробиваю шурфи у підвалі? Так граєш чи ні? Так, граю. Давай грати. Може на унікальну карту? Чому ні? Буде він мені зараз ще тут видрачуватись. Поїхали. Угу. Так, ну, злива мені точно не потрібно. Куди, куди? Ага, добре. Давай, я буду ставити. Собака сутула, що ж ти робиш? Ну, добре, давай. Вона в мене одна, що мені з того? Ще дві. Хоча ні, не буду, поки я її викидати. Так, давай зроблю. Приберемо туман. І що далі? Ну, блядь. Зате ми в нього карти, бляха, висмикнули. Давай, вона якраз нам не треба. Шпигуна, будь ласка. Ну, може воно дійсно стане в нагоді. Весемир! Ми на Весемира граємо? Злива. Окей. Шпигунів, я так розумію, не буде сьогодні, так? Кого ти ще там зараз? Угу. Давай це приберемо поки. Я тебе благаю, скажи, що в тебе там нема нічого такого вагомого. Розумію, так. 12. 20 повинно бути в мене, в нього 16. Це клас.
файна. Щось не пригадаю, коли так ганебно програвав. Карта ваша. Ти зробив усе можливе. У кого ще можуть бути цікаві карти? Є, наприклад, маркіза Сареніті. Вона про це не поширюється, але в неї одна з найкращих колод у місті. І грає вона чудово. Я знаю, що кажу. О, ВСМР. А ВСМР, якщо я не помиляюсь, ВСМР може бути у будь-якій колоді. Так, ВСМР може бути у будь-якій. Як і Золтан, до речі. Начебто. Так, Золтан теж тут є. Так, давайте зберемо, можливо. Чи не зберемо, не знаю. Я не бачу поки необхідності грати за інші колоди. Мені королівство Фольтеста подобається більше. Ну так, все норм. О, ще трошечки дали нам досвіду. Давайте на цьому, мабуть, припинимо трошечки, закінчимо цю серію, в наступній підемо з Золтаном. Або з Золтаном, або по замовленнях. Я гадаю, що з Золтаном ми підемо по завданню по нашому. Поки залишаємо лайк, якщо вам сподобалася ця серія. Поширюйте цю серію, поширюйте загалом український контент. Будете великими молодчинками, великими розумничками. Тикайте на дзвіночок, щоб не пропускати. Якось тут гучно, дайте кудись звалити. Тикайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та ігри. Ого, а що там? Треба буде теж подивитись. Підписуйтесь на канал, плейлист з проходженням гри буде в описі до цього відео. Велике дякую за перегляд, до зустрічі в наступній серії.